Ми додали ось такі позначки, де дітки будуть через одне ліжко, один від одного, для того, щоб дотримуватися цієї дистанції. Вони запам'ятають свою квіточкою свої картинки. Такі ж позначки є на столиках, а на підлозі – розмітка. За словами директорки закладу дошкільної освіти номер 16 Інни Андрощук, в садку до відкриття готувалися із травня. Закуплених антисептиків, одноразових рушничків та інших необхідних для дотримання карантинних обмежень речей вистачить на 5 тижнів. Якщо ви звернете увагу, відсутньо абсолютно будь-який м'який інвентар. Немає ковриків, немає м'яких іграшок, немає нічого, ніяких тканевих рушників, там всіх допоміжних заходів, тобто все одноразове, все паперове. Кожна група налічуватиме не більше 15 дітей. Дитсадок має декілька різних виходів, що потенційно зменшить контакти різних груп. Усі заняття планують проводити на вулиці, а у приміщення вихованців заводитимуть лише на обід та сон. Своїм вихованцям пояснювати, що таке коронавірус та як від нього вберегтися, педагоги будуть в ігровій формі. Діти по своїй природі дуже емоційні, і їхній контакт є безпосередньо умовою їхньої взагалі життєдіяльності. Але я думаю, що в умовах СДО це буде набагато безпечніше, ніж на майданчиках, на неконтрольованій вулиці. Перед входом до садочку є розмітка для дотримання дистанції. Самі батьки в заклад не заходитимуть, а дітям на вході вимірюватимуть температуру і дезінфікуватимуть руки. Скільки груп у вас мають відкритися? Ну, це буде залежати від того, яка кількість дітей буде, яка буде потреба в цьому. На сьогодні ми взагалі готові відкритися, принаймні половина закладу. У нас 8 груп, 4 групи готові відкритися. Дуже багато батьків не готові ще привезти дитину в дошкільний заклад. Тобто вони знайшли якісь альтернативи, можливості, з ким ці дітки будуть залишатися. Усі умови, за якими можуть розпочати роботу садочка обласного центру, сформувала заступниця міського голови Галина Кульчинська. В основі – рекомендації Міністерства охорони здоров'я та освіти. Документи посадовиця подала на розгляд меру Рівного. У нас вихователі, якщо садочки відкриються в тестовому режимі, вони перед цим обов'язково будуть протестовані на ІФА-тести за міські гроші. Дитина приймається в садочок. Ми про це проговорили з педіатричними службами і з управлінням освіти. Тільки за наявності довідки від сімейного лікаря, який підтверджує, що протягом останніх 2-3 тижнів ніхто в цій родині не був хворий на ковід і не був в контактних якихось там списках. Якщо подивитися під ситуацію, то у нас ситуація напружена. До речі, за минулий тиждень ми маємо більше ніж 500 хворих, 9 літальних було за минулий тиждень. Тому говорить про якісь поставлення карантину, зокрема про відновлення дитячих садочків, поки що зарано. Але взагалі такі питання вони вирішуються колегіально. Є комісія ТЕП та НС, яка повинна засідати, яка це питання буде розглядати. Чи запрацюють дитячі садочки в Рівному, рішення прийматиме комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій завтра. Якщо воно буде позитивним, на підготовку до відкриття закладам дошкільної освіти дадуть іще орієнтовно тиждень. Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.